В студії зі мною в першу годину буде Руслан Осипенко. Він вже, власне, тут, український дипломат, експерт-міжнародник. Доброго вам дня, пане Руслане. Ну і починаємо. Отже, ви знаєте, що минулого тижня самопроголошений президент Білорусі їздив до Китаю, де мав зустріч із лідером КНР Сі Цзіньпіном. Його візит тривав 3 дні. Сторони домовилися про розвиток відносин всебічного стратегічного партнерства, а також підписали ще кілька інших документів про співпрацю. Аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що своїм візитом до Китаю Лукашенко хоче збільшити китайський вплив в Білорусі і тим самим захиститися від тиску з Москви. Ну а другорядною метою стала, ймовірно, допомога в обході західних санкцій проти Росії. Це те, що пише Інститут вивчення війни, як вважають його аналітики. А як вважаємо ми? Яке бачення українське? Чому Лукашенкові так конче необхідно було злітати до Сі Цзіньпіна? Як вважаєте, Руслан? Ну, я думаю, що ще додати до цих двох завдань ще особисту безпеку його сім'ї. Тому що після загибелі Макея, його колишнього міністра закордонних справ, він розуміє, що він в небезпеці. Тому що він єдина перешкода на шляху Путіна для того, щоб захопити Білорусь. А йому конче потрібна зараз якась перемога чи в Грузії, чи в Молдові, чи в Білорусі. Тобто Путіну треба продемонструвати щось, якісь перемоги. Він не може їх продемонструвати в Україні на полі бою. Йому треба продемонструвати якісь маневри, що він шляхом якихось політико-дипломатичних маневрів, якихось спецоперацій там отримав повністю, значить, вплив в цих країнах. Тому я думаю, що Лукашенко, він такий досвідчений політик, він пересидів усіх, пересидент. Тому перше і головне завдання, яке він вирішував, це захист себе і сім'ї, безперечно. По-друге, так, він захищав суверенітет держави, тому що візит був державний. Це державний візит, його приймали на найвищому рівні. І це якраз підкреслювало те, що незалежно від того, що думають у Москві, що вони вже захопили фактично Білорусь, що вони вже мають її в союзній державі, це продемонструвало, що у Білорусі, перше, є суверенітет, і він має зовнішні стосунки з потужними партнерами на Сході. І Китай якраз от це той потужний партнер, який має вплив в свою чергу на Росію. Росія повністю зараз залежить від Китаю. Тобто Китай впливає і на політичні речі, і на безпекові, і на економічні. Тобто Росія повністю зараз через свою поведінку вона потрапила повністю в залежність Китаю. Ну і Лукашенко розуміє це і використовує в своїх інтересах. Тобто ви хочете сказати, пане Руслане, тобто ви так вважаєте, я так розумію, що цей візит Лукашенка до Пекіна був самостійним рішенням? Він був під легендою домовитися начебто от про друге завдання, що там обхід санкцій і начебто допомогти Росії, але він вирішував свої питання. Він їхав безпосередньо з дозволу Москви чи з погодженням з Москвою, але насправді він вирішував свої питання. І якби він їхав, якби це був не державний візит, а якась там зустріч чи ще що-небудь, можна було б сказати, що він не вирішує свої питання, він вирішує питання Москви. Але протокол, етикет говорить нам про те, що державний візит, прийняття його на найвищому рівні, 3 дні він там перебуває, покладає квіти. Тобто це повністю державний візит. Тобто Китай ставиться як до рівного, продемонстрував, що він ставиться як до рівного партнера, що він підтверджує суверенітет цієї держави. Якщо ви подивитесь трошки раніше історію, що робить Китай у останні десь декілька місяців, він прогарантував суверенітет Ірану. До цього він прогарантував суверенітет Казахстану. Тобто такі опорні точки він зробив на держави, на які він буде спиратися чи буде використовувати як важелі тиску в своїх політичних політико-дипломатичних маневрах. Білорусь і ще одна така точка, на яку він продемонстрував, що це точка впливу і опорна точка Китаю, а не Росії. Чому? Тому що Китай дуже багато вклав в Білорусь, а Білорусь дуже багато вклалася в Китай. Тобто Лукашенко знав, що раніше чи пізніше він змушений буде шукати захист десь або на Заході, або на Сході. Так як Макея Москва фактично знищила і не дала йому встановити зв'язки з Заходом, у нього лишився тільки Схід.
а на сході лишився тільки Китай. Китай вклав велику кількість інвестицій в Білорусію. Він побудував там логістичний фактично центр, великий камінь під назвою для перекидання товарів китайських в Європу. Фактично, вся Білорусь для Китаю стала логістичним хабом. Там місто в місті працює. Там навіть митниця китайська в цьому місті, великий камінь, митниця китайська, яка переоформлює вантажі. Потяги заходять цілими составами і йдуть йшли на Європу. Зараз, безперечно, Китай пробиває південний шлях через Туреччину, але все одно він вклався значною мірою в Білорусію, і він просто так цю опорну точку Росії не віддасть. Я розумію, звідки, в принципі, такі висновки аналітиків Інституту вивчення війни з приводу того, що Лукашенко міг бути якимось інструментом для обходу китайських санкцій. Справа в тому, просто поясніть, можливо, вам також так здалося, паралельно, ще от напередодні фактично цього візиту, Лукашенко оголосив будівництво заводу з виробництва безпілотників. І потім така думка з'явилася, що можливо, він зараз поїде в Пекін для того, щоб пробити білоруські безпілотники фактично з китайських запчастин, і щоб вони потім ставали на озброєння російської армії. Ось, мабуть, тут це все криється. Чи якщо ми торкаємося військово-промислового комплексу і кооперації між Білорусією і Китаєм, там ще глибша кооперація. Ви знаєте, що полонези білоруські, які має Білорусь, це ракети середньої дальності. Фактично, це спільна розробка Китаю і Білорусі. То до цих безпілотників фактично через Білорусь Росія могла б отримувати і полонези, оці ракети. Але це дуже явний такий буде крок росіян. Всі розвідки світу відразу зрозуміють, звідки ростуть ноги. Тому щодо безпілотників, можливо, Білорусь захоче побудувати завод, але відразу, якщо тільки Білорусь побудує завод і почне постачати ці безпілотники, це всьому світу буде відомо. Тому зараз Китай не зацікавлений в тому, щоб підривали його авторитет на міжнародній арені. Він фактично цими своїми мирними ініціативами чи позиційним матеріалом про мир в українсько-російській війні, він фактично навпаки зміцнює свій авторитет миротворця у світі, особливо перед країнами глобального півдня. І якщо Китай фактично почне постачати озброєння, він втратить обличчя. Він не буде вже миротворцем. Зараз він може заявляти, що ми не постачаємо зброю ні Україні, ми не підтримуємо Росію, і те, що Сполучені Штати нам кажуть, це просто наклеп, який не має, безпідставний наклеп, який не має під собою ніяких основ. З приводу якраз цього мирного плану, Лукашенко також за результатами цієї зустрічі висловився з цього приводу. Білорусь повністю підтримує мирний план Пекіна. Про це він заявив під час зустрічі з Сінзінпіном. Звертаючись до лідера Китаю, Лукашенко зазначив, що ці перемовини вимагають нестандартних підходів та відповідальних політичних рішень. Зараз можемо послухати цитату Лукашенка. Вони повинні бути направлені на недопущення скорочування до глобального протистояння, в якому не буде переможця. Ви про це чітко, однозначно, пунктуально недавно заявили, звертаючись до світової спільноти. Саме тому Білорусь виступає з пропозиціями про мир і цілком підтримує висунуту вами ініціативу про міжнародну безпеку. Олександр Лукашенко. І також тут треба нагадати, що фактично в першу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну Китай опублікував власне бачення того, як повинна закінчитися війна. Так званий мирний план Пекіна насправді не став чимось новим, але Захід та Україна не погодилися із ним. Офіційний Київ готовий дискутувати про план, а Володимир Зеленський навіть хоче зустрітися із Сі Цзіньпіном, і про це він якраз сказав на своїй прес-конференції. Кремлівська пропаганда вкотре завела мову про неможливість переговорів через українську позицію. Натомість західні держави не виключають, що КНР може надавати Росії летальну зброю. Тут треба по порядку це все розжувати. Мені здається, мирний план Китаю, ми розуміємо, що це насправді не мирний план Китаю, а це бачення світоглядне китайського керівництва з приводу свого, власне, місця в майбутньому в полярному світі. Якось так це має звучати. Тому що всі
пункти, які, наприклад, давайте перший пункт, так, який стосується там недоторканності якихось територій, суверенітету і так далі. Це можна легко і екстраполювати на зазіхання Китаю, в тому числі і на Тайвань, там і тібетські якісь справи. Тобто, ну, кордони недоторканні з точки зору КНР. Перший пункт – це суверенітет, недоторканність кордонів, це більше про норми ООН, що Китай є відповідальним гравцем у світі, що він підтримує сьогоднішні норми і стандарти, які забезпечують сьогоднішню безпеку. Тому що далі, там, якщо ви подивитесь про санкції, про відновлення, про зниження стратегічних ризиків, пункт про відновлення виробничих і логістичних ланцюгів, це говорить про те, що потрібна безпека для того, щоб розвивалася кооперація. А кооперація має розвиватися для того, щоб міцнів Китай. Тому що якщо немає безпеки, у вас немає кооперації. Нема кооперації, я не можу заробляти кошти і не можу реалізувати свої завдання до 2049 року, стати країною номер один. Це стратегічне завдання. Відновити повагу до свого суспільства, це перший момент, тому що вони вважають, що в 19 столітті, коли були опіумні війни, вони фактично були відкинуті на узбіччя історії. Вони зазнали розгрому як нація і зараз, незважаючи на те, як би там не змінювався лад всередині країни, всі китайці працюють на те, щоб відновити повагу до себе як до нації і до китайської держави. Комуністична вона, там якась інша, всі працюють на те, щоб відновити повагу в світі до себе. І концепція Китаю розроблена, і яку рухає Сі Цзіньпінь з 2013 року, вона так і звучить. Китай пропонує свою альтернативу системі, яка створилася після Другої світової війни, оця Ялтинсько-Потсдамська, на чолі з гегемонами Сполученими Штатами Америки. Вони розробили концепцію, яка називається «Суспільство спільної долі для людства». Ця концепція базується на марксизмі плюс конфуціанство, тобто особливості китайські, де ключовий момент – це мир, процвітання, баланс, гармонія. Оце вони пропонують. Безперечно, що це складно досягти в цьому світі, але вони перекликаються якраз з тими ініціативами. Чому вони кажуть «мир будь-яким шляхом»? Тому що вони кажуть, що мир і гармонія більш важливі, ніж це протистояння, війна, і ви насильством і там постачанням зброї нічого не досягнете. Отакі виступи зараз міністр навіть закордонних справ, пан Циньган, якраз виступив, сказав, що Китай за мир, а ви постачаєте зброю. Ну це іпсо. Це фактично сьогодні це прозвучало, сьогодні. Так, є ця заява, до речі, є ця заява, давайте можемо зараз, вибачте. Так, міністр закордонних справ Китаю дійсно прирівняв можливі поставки зброї Росії з військовою підтримкою Тайваню з боку Сполучених Штатів, мовляв, Сполучені Штати втручаються у питання Тайваню, а той в той час, як закликає Китай не підтримувати Росію. І цитую, чому США просять Китай не надавати зброю Росії в той час, як самі продовжують продавати зброю Тайваню? Це запитує якраз голова МЗС Китаю під час прес-конференції. Ну і нагадаю, що комуністична партія Китаю вважає демократичний Тайвань частиною своєї території. Ось отак це сьогодні прозвучало. Безперечно, і ця риторика вона триває від Мюнхенської безпекової конференції. Це вже вона 2-3 тижні. Так. Вони включилися якраз в гру, тому що змінився баланс сил, геополітичний баланс сил. Росія почала програвати. А Росія фактично працювала як таран для того, щоб торпедувати євросолідарність, по-перше, і оцю євроатлантичну солідарність, тобто Сполучених Штатів з Європою. Але Росія не справилася, не виконала своє завдання, і фактично Китай змушений був сам виступати з тіні, підключатися для того, щоб рятувати Росію. Тому що Росія фактично почала програвати. Так от, мирні ініціативи, вони якраз спрямовані на що? З одного боку, вони спрямовані до Сполучених Штатів, що Китай виступає проти гегемонії Сполучених Штатів і буде змагатися з ними. З іншого боку, щоб не програла Росія,
ідея в цих ініціативах. І третє завдання – це зміцнити свій імідж миротворця перед країнами глобального півдня. І те, що ми побачили в голосуванні в Генеральній асамблеї ООН, якраз по резолюції щодо річниці війни в Україні, ми побачили, що там більше 30 країн, якраз фоловери утрималися, які слідують за політикою Китаю. Чому? Можна так казати. Тому що, якщо ми подивимося на ту концепцію, яку я згадував, спільнота спільної долі для людства, там чітко визначені регіони, в яких Китай хотів би домінувати, чи мав би активізувати співпрацю. Це Центральна Азія, тому ми згадували Казахстан, що там йому гарантували суверенітет. Це Африка, Латинська Америка, це арабські країни і країни АСІАН. І тоді стає зрозумілим, де хотів би домінувати і де хотів би вибудовувати в першу чергу свою систему, альтернативну діючій системі Китай. Тому от питаю, чи буде постачати Китай зброю чи ні. Він поки не буде постачати зброю, поки Росія зовсім не буде програвати вже до останнього. У нього є етапи, я так думаю, і сценарій, за яким він буде діяти. Він буде діяти приблизно за сценарієм, як описує Сун Цзи в «Мистецтві війни». По-перше, він буде ламати задуми ворогів, як описується, да? Задуми противників. Якщо не вдасться зламати задуми, потім будуть ламати союз. Якраз це буде роз'єднати Сполучені Штати з Європою або європейські країни всередині. Або так, або так. І тільки на третьому етапі він буде використовувати вже країни, які фактично залежать від нього, такі як Іран, Казахстан, там, Узбекистан, Білорусь, для того, щоб через них якимось чином допомогти Росії, щоб вона не впала остаточно. І це не залежить від війни в Україні? Це не залежить від війни. Це Китай завжди реалізує свої інтереси. І в своїх інтересах. Він дивиться на себе як на глобальну країну. І він зараз фактично конкурує з Сполученими Штатами Америки, які створили світову систему, безпекову, економічну. Оці ж всі інститути, інститут Світовий банк, там, МВФ, це економічна система фактично Бреттон-Вудська і з додатками Ямайської, безпекова система. Фінансова система. Ну, тобто це всі інститути в цих всіх системах, це створені Сполученими Штатами, де вони домінують. Всі країни залежать, вони фактично працюють в цій системі. От Росія кинула виклик цій системі, її вивели за цю систему, і вона починає фактично, руйнується її економіка. Зруйнувалася її безпека, тобто кордони зараз її не убезпечені. Зруйнувалася її позиція. Якщо вона претендувала колись на як центр, глобальний центр сили, то зараз вона навіть не регіональна держава. Тобто достатньо було вивести її за цю систему. Так от Китай якраз фактично конкурує з цією системою, і він нарощує свій авторитет. Для того, щоб нарощувати свій авторитет, йому потрібен економічний потенціал. Економічний потенціал він може заробити тільки в спокійній міжнародній ситуації, коли в нього буде всередині в країні все спокійно, тобто нормально, не буде ніяких криз там внутрішньополітичних, і на зовнішньому периметрі у нього також буде спокійна безпекова ситуація. Тоді він може далі продовжувати реформи і інновації. Без вирішення безпекового питання він не може рухатися вперед в економічних і торгівельних питаннях. Під'єднуємо до нашої розмови зараз Артура Харитонова, це президент ГО «Ліберальна демократична ліга України». Пане Артуре, радий вас вітати на нашому ютуб-каналі, в нашому ефірі. Доброго дня. Да, Артуре, якщо ви от слухаєте, про що ми зараз говоримо з паном Русланом, то от просуваємо ми таку думку, точніше ми на неї під час обговорення виходимо, що дії Китая, його так званий мирний план і його зовнішня політика, вони ніяким чином не пов'язані з тим, що відбувається в Україні. Тобто українсько-російська війна, бо російсько-українська війна, це не наріжне в тому, як бачить майбутнє Китай. Ви погоджуєтеся? З такою думкою?
Ні, я не погоджуюсь з такою думкою. Насамперед, необхідно зрозуміти, що Китай вбачає у війні в Україні свій геополітичний інтерес. Фактично, з 2022 року, з моменту російського повномасштабного вторгнення, ми бачили, як Китай активно долучається до підтримки Росії. І весь 2022 рік проходив під гаслом об'єднання російсько-китайського партнерства. Сьогодні ми бачимо величезну кількість різних аспектів, де Китай з Росією взаємодіє. Це і фінансова сфера, економічна, торгівельна. Але що для нас важливо, це військова сфера, і вони вже неодноразово доводили, що вони можуть взаємодіяти під час військових навчань і, звісно, постачання компонентів для російської техніки. Це кричущі моменти, про це говорять західні розвідки, про це говорить Вашингтон, про це говорить Європейський Союз, НАТО. Тому я б, звісно, не спрощував цю ситуацію, обстановку. Для нас існує загроза, але ми тут діємо як частина глобальної демократії разом з нашими союзниками. І, звісно, що боронитимося разом з ними щодо Китаю. Тому що Китай – це глобальна загроза для всього світу. А чому, на вашу думку, Китаєві цікаво, щоб Росія не програла? Тут є багато аспектів, але насамперед треба зрозуміти, що для Китаю цікава російська державність. Їм не так важливо, хто буде за кермом Кремля, або взагалі не буде Кремля якась інша російська столиця. Але їм треба мати проксі для того, щоб відволікати увагу західного світу від власних імперських амбіцій захоплення Тайваню. Під час святкування 100-річчя Компартії Китаю Сі Цзіньпін заявив, що священною місією китайського народу є поза що об'єднатися з іншою країною, з Тайваном, який ніколи, нагадаю, не входив до складу КНР. Сьогодні ж у нас виходить голова МЗС Китаю з червоною книжечкою і розповідає, що кордони Тайваню – це священні китайські кордони, і світ зобов'язаний поважати китайський Тайвань, хоча, звісно, що Тайвань не є частиною Китаю. Росія як проксі політично дуже потрібна для того, щоб вся увага світу не була на самому Китаю. Звісно, що також ресурсний аспект, тому що він вже контролює російську економіку. І, звісно, що як полігон для випробування власних збройних сил, тому що Китай і Росія об'єднують військові потужності, проводять спільні навчання, чим хизується нинішній російський посол Моргулов. І, власне, це бентежні моменти для всіх нас. Артуре, ви вважаєте, що постачання зброї з боку Китаю до Російської Федерації – це лише питання часу? Важко говорити, це залежить від того, наскільки Китай готовий самоізольовуватися. Ми бачимо деградаційні процеси всередині Китаю. З того моменту, як Сі Цзіньпін оголосив себе фактично імператором з третім терміном, безкінечним, такого не було з часів Мао Цзедуна, власне, ми бачимо, як відбувається стагнація залишків китайських прав і свобод, посилена мілітаризація. Зараз відбувається певний з'їзд комуністичної партії Китаю, на якому анонсовано рекордне збільшення військових витрат. Тобто ми розуміємо, що Китай готується до війни. Але, звісно, що постачання озброєння Росії – це перетин червоної лінії, окресленої Сполученими Штатами та союзниками. Це, звісно, що і за це будуть накладені пекельні санкції. Це призведе до глобальної катастрофи в світовій економіці, і всі це розуміють, і Китай це розуміє, але це залежить від того, коли він буде готовий перетворити себе на таку собі Північну Корею. Тобто, я б не говорив, що це вже визначене питання, я думаю, що перемовини з цього приводу відбуваються, і все, певно, буде вирішено в той момент, коли відбуде ця візит Сі Цзіньпіна до Путіна, як вони вже анонсують півроку. Тобто це призначено на березень, але дивимося. Можливо, і є такий великий шанс, що Захід все ж таки зможе призупинити, пригальмувати цей процес. От зараз я намагаюся зрозуміти, ви говорите про те, що Китай фактично прагне перетворитися на гегемона, і в той же самий час він боїться або не готовий до санкційного тиску, який в основному, от ми з паном Русланом обговорювали вже це, який в основному виходить від Сполучених Штатів Америки. Це саме Сполучені Штати Америки говорять про те, що будуть накладені санкції, буде обмеження на експорт, Тайвань ніколи не залишиться без військової підтримки Сполучених Штатів. Тобто фактор Сполучених Штатів для Китаю, він важливий в цьому? Наразі так. Тому що Китай, як я вже зазначив, готується до власної війни. Це не означає, що Китай хоче розпочати вторгнення у Тайвань завтра. А ми розуміємо, що сценарії і моделів нападу на Тайвань існує досить багато. І в багатьох з них в цій війні бере участь також Японія і Південна Корея, які є під захистом Америки, згідно з тамтешнім законодавством. Тобто це велика геополітика. Китай, якщо він не буде відчувати, що він готовий понести санкційний тиск, не буде робити жодних дій. Але якщо сам Китай вже відчує, що він є готовим до таких деградаційних процесів, звісно, що він буде це робити, і це небезпечно і тривожно.
А дивіться, от коли ми говоримо про мирний план Китаю і коли ми розглядаємо пункт про військові блоки, так, проти яких фактично виступає офіційний Пекін і Сі Цзіньпін, чи мається тут теж треба пояснити, чи мається тут на увазі НАТО, чи можливо йдеться про цей військовий блок між Великобританією, Сполученими Штатами і Австралією? Я під'єднаю пана Руслана, тому що я бачу, що в нас експерти сьогодні мають різну трошку думку. Ви з нами на зв'язку залишаєтеся, Артур. Це трошки про інше. По-перше, Китай закликає приблизно до того, до чого закликала Росія, створення єдиної системи безпеки від Лісабону до Владивостоку. От якщо ви дочитаєте до кінця, там архітектура європейської безпеки. Тобто на Євразійському континенті прибрати блоки і створити, значить, єдину систему безпеки для всіх. Але в цій єдиній системі безпеці конкурувати окремо будь-яка європейська країна не зможе. Не з Росією, не з Китаєм. Тому що вони по потенціалу апріорі сильніші. А блок цей треба прибрати. Тому що блок цей, вважається, керується оцю парасольку безпекову, роблять Сполучені Штати Америки. І, як казала Росія, що фактично позбавитися від впливу Сполучених Штатів в Європі. Давайте ми будемо разом співпрацювати, Росія з Європою. Да? І такий алгоритм працював, коли росіяни давали дешеві енергоносії. На цих дешевих енергоносіях європейці робили свої конкурентні товари, потім купували щось росіяни у європейців і повертали ці гроші європейцям. Зростала Росія і зростала Європа. І, в принципі, на цьому алгоритмі можна було б будувати і спільну систему безпеки без американців. Тобто, фактично, Росія раніше торпедувала оцю євроатлантичну солідарність. Зараз Китай з іншого боку зайшов і пропонує те саме. Відмовитися від ментальності холодної війни, відмовитися від блоків і створити єдину архітектуру європейської безпеки. Європейської безпеки, це говорить про неї Китай. Ну, на євразійському континенті. Артуре, ви як думаєте стосовно нової архітектури безпеки? Ну, це, власне, китайський наратив, як і історія дійсно про ментальність холодної війни. Я це все зводжу до тези «Магічна вода», яка нам абсолютно не цікава і не потрібна. Але що нам треба взяти до уваги? Китай офіційно виступає проти розширення НАТО на Схід і виступає фактично проти вступу України до НАТО. Документ відповідного рівня Сі Цзіньпін і Путін уклали під час Олімпіади в Пекіні напередодні вторгнення. Тобто Китай фактично бореться проти НАТО. Він постійно наголошує на цьому. Звісно, що це дуже погані моменти, тому що ніякої архітектури безпеки Китай не хоче будувати, а хоче будувати світ, де Росія, Китай та їхні союзники, такі як Іран і цей перелік автократії можна продовжувати, будуть панувати на демократію, свободу і правами людини. З 2021 року Китай активно почав просувати тезу, що існує дві демократії. Одна демократія – це західна, яку вони зневажають, а друга – це китайська, російська демократія, правильна демократія, де все працює так, як треба. Тобто, фактично, вони виступають проти того ліберально-демократичного порядку, який ми маємо сьогодні в світі, і хочуть встановити якийсь свій власний режим. Тому що, якщо уважно подивитися на документи, які постійно підписує Росія і Китай, це документи, які говорять про якийсь там новий світовий порядок, де не буде цього ментальності холодної війни і так далі, це все китайська пропаганда. На ділі ж вони йдуть в пряму конфронтацію, і ми бачимо, наскільки активно китайська риторика починає нагадувати російську в багатьох аспектах, особливо щодо Тайваню. Коли там посол в Китаю, Франції оголошує, що необхідно почати спеціальну операцію проти Тайваню щодо перевиховання тайванців від демократії, бо вони заражені цією думкою, і коли прийде китайські війська, вони перевиховують і інший народ, бо вони вважають, що тайванці – це китайці, це один народ. Ну, звісно, що це брехня. Тут дуже цікаво. От зараз я просто хочу наголосити, що є певні... Ви знаєте, що фактично розпочалися вибори Сполучених Штатів. Ну, слухаючи Дональда Трампа в останні дні, слухаючи Десантіса в останні дні. Десантіс взагалі, він свою риторику, знаєте, як-то змінює дуже помітно і виходить вже за такі межі Росія, там, Україна, Європа, все зрозуміло. Головний ворог у нас Китай. Ось так вони мислять. Так, також в якомусь такому дусі, не помічаючи Україну. А Україна сьогодні в двадцятці найвпливовіших країн світу, це показують багато політологічних рейтингів. Ви згадали про нову архітектуру безпеки. І ви, Руслане, сказали про нову архітектуру безпеки. Ви вірите взагалі в те, що Китай здатен побудувати нову архітектуру безпеки, якщо майбутній, ну фактично, давайте, моя фантазія особиста, майбутній президент Сполучених Штатів
Десантіс або Трамп, а від республіканців говорить про те, що це ворог номер один. Ось вам архітектура безпеки, починаючи там з 24-25 року. Неможливо побудувати єдину архітектуру безпеки. Ми зараз тільки вступаємо в велике протистояння. І з моєї точки зору, війна українсько-російська, вона пролог великого протистояння американсько-китайського. Це буде або четверта світова війна, не дай Боже, безперечно. А що, третю ми пропустили? Чи? Ну, вона вважається холодною. Холодна війна, як третя і четверта. Ага. І четверта протистояння біполярного світу, фактично, який склався по результатах G20 на Балі. Те, що ми бачили, коли зустрічався Джо Байден з Сі Цзіньпінем, і обговорювали порядок денний, як будуть розвиватися, як вони будуть вибудовувати взагалі стосунки, бо від цього залежить фактично доля міжнародних всіх стосунків. Тому зараз ми тільки вступаємо в це протистояння, ми побачимо тільки зростання конфронтації, а всі безпекові системи, вони будуються по результатах війн. Як по результатах Першої світової була збудована Ліга Націй, по результатах Другої світової ООН була збудована, так само по результатах оцього протистояння буде якась нова система. Зараз ми вступаємо в такий проміжний період, коли будуть формуватися військово-політичні, скоріше, блоки, які будуть гарантувати, країни будуть об'єднуватися за близькими ціннісними якимись стандартами, баченнями. От, наприклад, Україна, Польща, Балтійські країни, Британія, да, які свободу ставлять понад усе. І Британія, як може накрити ці країни там ядерною парасолькою, гарантувати певний час якусь безпеку для того, щоб ми могли відновитися і розвиватися. Тобто це перехідний період до великого протистояння і потім створення великої системи безпеки. Артуре, дам вам можливість відреагувати. Якщо з чимось не погоджуєтеся, будь ласка. Власне, безумовно, ми з Китаєм ніколи не збудуємо ніякої архітектури безпеки, тільки архітектуру небезпеки. І досить вже очевидним є цей трикутник між Росією, Китаєм і Тегераном. Тобто вони вже давно діють разом як трикутник злави. І, звісно, що довкола них існують сателіти, як Білорусь, Північна Корея, які їм будуть допомагати. Що важливо для нас, як для України, в розумінні цього трикутника? Це те, що Китай не вважає Україну суб'єктною. Він не готовий з нами адекватно говорити. І вся їхня риторика спрямована винятково на забезпечення, як вони кажуть, безпекових інтересів Росії. Ну, вони говорять всіх сторін, але звісно, що це спрямовано на Росію, тому що якби Китай був готовий ввести діалог з Україною, ми б вже це пробачили впродовж 22-го року. Але жодної реальної ознаки того, що Китай був говорити з Україною, ми не побачили. Натомість ми побачили в Пекіні Медведєва, Патрушева і інший перелік російських істот, які туди постійно вітають, як на килим. Коли ви говорите дійсно про те, що Китай є головною загрозою для Америки, це дійсно так, це не Росія, тому що Америка розглядає Росію вже в сфері інтересів Китаю. Росія, звісно, що поступається в багатьох аспектах Китаю і по можливостях, і по економіці, і по збройних силах. Тому необхідно враховувати, що ці країни, Росія і Китай, вже діють як єдина сила, і це вже є в доктринах, власне, майбутніх кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Артуре, дякуємо вам за вашу думку і за те, що знайшли час поспілкуватися з нами в рамках цього ефіру. Артур Харитонов, президент ГО Ліберально-демократичної ліги України, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а ми тут з паном Русланом продовжуємо, значить, цю дискусію. Ще одна цікава тема, ну, фактично, от про образи Сі Цзіньпіна. Китайський лідер Сі Цзіньпін різко розкритикував політику Сполучених Штатів Америки, звинувативши Вашингтон в організації кампанії з придушення Китаю. Це цитата. За його словами, це створює серйозні проблеми для розвитку країни. У виданні The Wall Street Journal, який цитує Сі Цзіньпіна, стверджується, що своєю критикою лідер Китаю намагається перекласти на Захід провину за власну політику, яка послабила економіку країни. Зокрема, йдеться про жорсткі заходи боротьби з коронавірусом та тиск на технологічні компанії. Це відчасти правда, чому Китай не готовий зараз зробити цей, як у них там в їхній міфології, стрибок тигра. Так, тому що ковід ще їх до кінця ж не відпустив. Ну, насправді інші причини, вони беруть знову ж такі самі, як і в Росії колись. Путін же ж теж колись прийшов в Росії до влади, він як великий демократ, а потім перетворився фактично на те, що він перетворився. Так от, що ми спостерігаємо зараз в Китаї? Просто по фактах. Значить, в 1978 році Ден Цзяопін приходить до влади після того, як була домовленість Китаю з Сполученими Штатами Америки, що
Значить, в Китаї буде демократія започаткована, реформи, він стане відкритою державою, будуть переобиратися еліти там після двох термінів на при владі. І це дало можливість зайти американському і західному капіталу, і східному капіталу, інвестиціям, значить, технологіям. І фактично Китай розвивався, підняли Китай, економіку Китаю для того, щоб він працював як стримуючий, балансуючий фактично центр сили для колишнього Радянського Союзу. Тому що Радянський Союз був в протистоянні з Сполученими Штатами. От Китай піднімали для того, щоб він балансував в свою чергу Радянський Союз. І це дало можливість фактично Китаю піднятися і досягти отих економічних успіхів, які він досяг. Але після того, як Китай досяг оцих економічних успіхів, він зараз фактично в минулому році розірвав цей такий негласний договір з Сполученими Штатами Америки, сказав, що ми будемо тепер самостійно, значить, рухатись, розвиватися. Але це, як я сказав, це почалося ще з 2013 року, коли вони свою концепцію розробили, альтернативну американську, і рухалися. Але квінтесенцією стало те, що Сі Цзіньпінь переобрався на третій термін, коли раніше переобиралися на два терміни. До чого це привело? По-перше, це створило напругу між елітами, які всередині Китаю, тому що еліти, які фактично два терміни чекали і мали змінити Сі Цзіньпіня, вони ж приходять і в вертикаль влади вмонтовуються. Вони не змогли прийти і не змогли очолювати, так би мовити, Китай, як вони планували це очолювати. Пропала конкурентність між фактично консерваторами всередині Китаю і тими, хто прагнув більших реформ. Тобто дискусія пропала. А коли немає дискусії, застій у вас відбувається. Коли нема застою, коли у вас нема дискусії, у вас застій, ви тоді починаєте, значить, трошки прикручувати гайки всередині країни, тому що у вас з'явився середній клас, економіка була ринкова, ви сформували великий прошарок середнього класу, і він вимагає щось уже від партії, значить, більших свобод, якихось соціальних прав. А тут ви переобираєтесь на третій термін, повноту влади отримуєте, і народ у вас щось вимагає, конфлікт. І ви, безперечно, починаєте перекручувати. Але ви зміщуєте акцент з проблем всередині на зовнішню проблему. Той самий Тайвань – це якраз той клапан, який переключає з внутрішніх проблем назовні. Ми боремося за наш суверенітет, за наші кордони, за нашу провінцію фактично. І не дивимося на те, що ми фактично не продовжуємо реформи, а практично призупинили їх. Дивіться, що відбулося з Джеком Ма. Джек Ма – це фінтех-компанія Alibaba відома. Да? Він... Його знайшли, до речі? Він знайшовся? Він в Японії начебто переїхав в Японію. Фактично він змушений був поїхати, покинути, тому що люди, які реалізували себе і заробили великі капітали, вони небезпечні для влади. Коли людина отримує повну владу, а біля вас зростають бізнесмени, які мають можливість фактично, ну, будь-які можливості, в тому числі і в політичній сфері. І я так розумію, що великий бізнес попередили, щоб вони не впливали на політику, і Джек Ма фактично змушений був їхати. Те саме відбувалося в Росії. Пам'ятаєте, коли після 90-х, в 2000-х прийшов Путін, ЗМІ забрали, перебрали у олігархів компанії, і все, значить, державний капіталізм почав розвиватися. Тобто керований капіталізм, але керований. Насправді ми бачимо, до яких наслідків це призвело. Тобто зупинено фактично економічні процеси, режим набув агресивності, прийшов з війною в Україну. Зараз з відтяжкою, з моєї точки зору, Китай йде, на жаль, тими ж шляхами. Він буде посилювати тиск всередині, і для того, щоб змістити цей акцент, він змушений буде переносити цей акцент на зовнішній контур. Те, що ми зараз бачимо. Згадали трошки ми так побіжно Іран. Ще про Іран хочу поговорити в цій годині. Росія уклала з Іраном таємну угоду про повернення збагаченого урану. Про це з посиланням на розвідувальні джерела повідомив телеканал Fox News. Такої домовленості нібито країни досягнули торік під час липнового візиту Путіна до Тегерану. Угода не передбачає негайної відправки ядерних матеріалів. Такі поставки можуть відбутися, якщо Сполучені Штати Америки остаточно відмовляться від ядерної угоди.
тоді РФ в найкоротші терміни поверне збагачений уран, отриманий від Ірану у 2015 році. Ну, це ще одна історія, цей от союз, який намітився, ми вже тут сьогодні розказали, що це фактично Росія є анклавом Китаю, ну так виходить. Але чиїм анклавом є Іран? Нічиїм. Чи є Росія чимось таким самим для Ірану, як Китай для Росії? Тобто, так? І Росія, і Іран – це васали Китаю на сьогодні. Обидва. Північна Корея, інші країни. Сьогодні Китай фактично претендує на глобальне відігравання глобальної ролі. І він завдяки своєму економічному потенціалу може цю роль відігравати. Подивіться, в рамках тієї концепції, що я сказав, 2013 року, було започатковано економічну концепцію «один пояс, один шлях», тобто шовковий путь, шлях. Для чого? Для того, щоб країни запропонувати конструктивний порядок денний для країн, тобто торгівля і збагачення на цьому шляху, щоб країни торгували і збагачувалися. Тобто Китай вийшов з своєю власною ініціативою, запропонувавши іншим країнам, і зараз у цій ініціативі більше 100 країн. І ці всі країни завдяки Китаю заробляють. Китай – фабрика, вони або перепродують, або логістично доставляють, або беруть участь у тим чи іншим шляхом у цій програмі. Тобто це позитивний порядок денний, який запропонував Китай. І ці, а деякі країни, вони взагалі повністю залежні від Китаю. Наприклад, Пакистан інвестується і фінансується Китаєм для того, щоб стримувати Індію, з якою у Китаю є проблеми і територіальні, і політико-дипломатичні. Тегеран фактично підтримується його суверенітет і інвестується Тегеран для того, щоб впливати на країни Близького Сходу. Наприклад, тому що Тегеран – це заклятий ворог Саудівської Аравії. Да? Ті шиїти, ті суніти, знаючи це протистояння, Китай підтримує Тегеран. І фактично Тегеран, який обкладений повністю західними санкціями, виживає тільки завдяки Китаю. Так само Росія перетворюється зараз на васала, тому що, кинувши виклик світовій системі, вона була викинута на узбіччя історії, і зараз вона буде повністю залежати від Китаю. Вона перетвориться на повного васала Китаю. А для Китаю Росія просто буде важель тиску на Сполучені Штати Америки і на західне співтовариство. Оці всі важелі і стосунки між ними буде регулювати Китай. Кому що повертати, кому що давати, коли без Китаю ніхто нічого нікому не поверне і не дасть. Але Китай не буде на сцені. Це буде за кулісами все. Дуже цікаво. Анатолій Черниш зараз під'єднується до нашої розмови, асоційований експерт з міжнародної безпеки аналітичного центру Адастра. Пане Анатолію, раді вас вітати в нашому ефірі. Доброго дня. Да, якщо ви чуєте, ми зараз торкнулися, трошки вже так розширюємо тему Китаю-Росії вже на трикутник Китай-Росія-Іран. І от пан Руслан Осипенко вважає, що Тегеран, так само як Росія, це є фактичні васали Китаю. І будь-які розмови про, це я вже від себе, ви такого не казали, про передачу якогось там збагаченого Ірану куди-небудь, це все відбувається абсолютно, може відбуватися під контролем Китаю. Як думаєте, от наскільки Іран сильний в своїх амбіціях? Я вважаю, що Іран може бути доволі сильний в своїх амбіціях і, зокрема, мати можливість в цьому плані так кооперувати з Китаєм, так як фактично Іран, Росія, вони створюють з Китаєм таку антизахідну, антисистемну вісь. Звісно, домінуючу позицію займає Китай як провідна регіональна потуга, євразійська потуга, і відповідно він впливає на процеси, які відбуваються в Росії та Ірані, так чи інакше. Ну і зокрема може, звісно, таємно, на мою думку, допомагати йому у отриманні певних чи інших матеріалів та зброї тощо. В перспективі так. Офіційний Тегеран, ви знаєте, заявляв про готовність постачати Москві балістичні ракети великої дальності, однак у Кремлі поки що не квапляться їх купувати, побоюються, що тоді союзники передадуть Києву далекобійні ракети атакам МС із радіусом дії до 300 кілометрів. Про це лише пише Financial Times з посиланням на оцінки західних чиновників. До слова, Іран вже передав Росії сотні безпілотників, якими Москва б'є по критичній інфраструктурі України, а про постачання балістичних
ракет класу «Земля-Земля» Росія та Іран домовилися ще торік. Йдеться про зброю «Фатех» і «Зульфікар». Радіус їхньої дії від 300 до 700 кілометрів. Це ще один такий аспект, ну, тут уже прямої співпраці, який, до речі, от це до вас питання, пане Анатолію, чому Міністерство закордонних справ Ірану, так, Раїсі, постійно говорить, то одні речі ми передаємо, потім говорить інші, ми не передаємо. І таким чином створює певний сумбур. Хоча, звісно, всі знають, що Іран бреше. Оця зовнішня риторика стосовно того, що Росія їхнім партнером. Чому Іран просто не визнає, що вони співпрацюють? По-перше, Ірану навіть це визнавати, тому що він таким чином зможе отримати для себе вигоди, наприклад, у вигляді домовленості про поядерні угоди або скасування певних санкцій. Тобто він втратить будь-які важелі кооперації взаємодії з західними державами. По-друге, в Ірані також, незважаючи на те, що це є авторитарною державою, існує певна конкуренція за владу, і відповідно окремі рішення вони не доводяться до відома, наприклад, Міністерства закордонних справ. Я так вважаю, тому що там в Ірані відповідно верховний релігійний лідер Аятола, він зокрема має дуже велику політичну вагу і впливає на прийняття всіх рішень, і відповідно може не доносити до інших структур всі аспекти діяльності, зокрема поставка озброєнь, і тому може виникати так мовити рак інформації або навіть конфлікт між структурами. Однак в цілому я думаю, що це робиться навмисно для того, щоб зберегти якісь можливі важелі впливи для Ірану або якесь поле для маневру створити, тому що якщо Іран це офіційно визнає, то тоді вже шляху назад не буде і будуть ще сильніші санкції, ще сильніше обмеження Ірану в міжнародному житті і тому подібне. Ну, я не глибоко розбираюся в питаннях, знаєте, от цього ефективності санкційного тиску, але просто питання до вас як до експерта. Невже Іран боїться цих санкцій, під якими він знаходиться вже фактично 30 років? Я думаю, там всі шляхи вже визначені. Можливо, Іран боїться санкцій, крім навколо окремих осіб або різних осіб, які пов'язані з владою Ірану, зокрема, і тому може він все одно боятися будь-яких обмежень. Однак справжнє поле для маневру тут важко передбачити, проте цей факт також не можна виключати з одних можливих причин, чому Іран не оголошує про поставку зброї. Пане Руслане, ви погоджуєтеся, що ймовірно хтось, можливо Китай, створює оцей простір Іранові для того, щоб він займався певними речами самостійно з Російською Федерацією, і про це туди ніхто не ліз, скажімо так. Безперечно, як сюзерен, Китай не буде втручатися, але вони, як васали, Іран і Росія, вони знають, що без погодження з Китаєм, тому що це може зачепити тим чи іншим чином інтереси Китаю, вони не можуть нічого особисто зробити. От з цієї точки зору буде координація, що вони погодять будь-яке питання, яке може набути міжнародного розголосу, наприклад, як передача там чи повернення збагаченого Ірану. А якщо казати про Іран, чи самостійний він, чи не самостійний, фактично кожний уряд, який приходить там після виборів в Ірані, обіцяє зняти санкції. Це ключовий момент внутрішньої політики Ірану, тому що є тиск суспільства знизу, яке замучене просто цими санкціями жити, і вони бачать, що вони відстають від всього світу цивілізованого в Ірані. І кожна нова влада, яка приходить в Ірані, вони обіцяють, що тим чи іншим шляхом знімуть санкції. І довкола цих санкцій на Заході розуміють це і, безперечно, ведуть перемовини, обіцяючи можливість вивести, наприклад, іранську нафту на міжнародні ринки. От зараз неможливо було продавати. Да? Трошки, коли криза була енергетична, Ірану дозволили більше продавати нафти.
Якщо б домовились по оцій ядерній угоді, Іран би зняв частину санкцій, вивів свою нафту, і суспільство стабілізував би соціально-політичну ситуацію всередині Ірану. Зараз же ми бачимо, що там за будь-який момент настільки напружені стосунки, що пам'ятаєте, коли протести в Ірані почалися, там вуличні фактично, і Іран розглядав це як те, що втручаються в його внутрішні справи, що це зовнішні сили, значить, піднімають. Насправді це така внутрішня ситуація, що люди просто вони втомилися від цих санкцій, там які десятками років накладені і діють проти Ірану, і вони хотіли б жити нормально, як всі люди. Тому там достатньо піднести сірник, щоб ця порохова діжка зірвалася. І розуміючи це, Китай фактично інвестує, допомагає Ірану, допомагає стабілізувати всередині економічну ситуацію, політичну ситуацію. А назовні, от те, що ми розбирали, він сказав, я гарантую суверенітет Ірану. Це означало сигнал для Америки, не втручайтесь, не робіть революцію в Ірані. В Ірані, значить, є уряд, хай працюють там самостійно. А ми допомагаємо, щоб не було ніяких конфліктів, щоб все було спокійно. Пане Анатолію, ще до вас одне питання. З приводу того, що каже пан Руслан. Чи був у вас, можливо, якийсь момент, коли ви хоч трошки вірили в те, що вуличні протести в Ірані здатні змістити владу в цій країні, яка зараз от там от керує? Був такий момент, справді, але я потім в цьому швидко засунувався через те, що у протесту не було такого відомого та впливового лідера, який міг повністю очолити цей рух, консолідувати або групи лідерів і відповідно довести до певної мети. Тому що організація саме протестних настроїв та досягнення певної мети, то вони є дуже важливими. Дякую вам за те, що з нами поспілкувалися. Знайшли час. Анатолій Черниш, асоційований експерт з міжнародної безпеки, аналітичного центру Адастра, був з нами на прямому зв'язку. Ну а ми в студії з Русланом Осипенко продовжуємо розмову. Залишається в нас ще 10 хвилин. Я хотів би ще торкнутися трошки ось такої, знаєте, неочевидної підтримки з боку деяких, як англійською мовою звучить, opinion мейкерів в Сполучених Штатах Америки. Ну, наприклад, от Ілон Маск. Ми знаємо, що він любить писати всілякі дивні твіти і про Хрущова, і про Крим. От у жовтні він якраз опублікував у Твіттер опитування, у якому пропонував українсько-російський мирний план, що передбачав проведення виборів на окупованій Росією українській території. У цьому плані також пропонувалося визнати Крим частиною Росії, нейтралітет для України і гарантії постачання води у Крим. Тепер от я згадував сьогодні також Десантіса. Це ви знаєте, що він губернатор у Флориді, достатньо впливовий республіканець і політик. От він говорить про те, що в принципі потрібно припиняти насичувати Україну зброєю, оскільки головна загроза зараз не Росія для Сполучених Штатів Америки, а насправді Китай. От така історія. Є ще такий Такер Кларксон, це популярний ведучий телешоу Такер Карлсон. Вибачте, Карлсон сьогодні ввечері він називається. На каналі Fox News виходить. Так ось цей ведучий захищав Путіна в прямому ефірі, фактично, применшував загрозу з боку Росії, повторював необґрунтовані заяви Кремля про те, що Сполучені Штати стоять за саботажем газопроводів Nord Stream і брехав, що Сполучені Штати надають допомогу Україні лише як розплату за вибори 2016 року. Ну, тобто це такі, ну, знаєте, ну, наративи, я не знаю, чи вони високоякісні чи ні. Насправді два моменти треба враховувати, чому так яскраво почали звучати оці лідери думок, які підтримують Росію і Путіна, зокрема. По-перше, Сполучені Штати вступають фактично в передвиборчий період. 24-й рік – це передвиборчий період. Перший момент. Другий момент – те, що на проміжних виборах в листопаді минулого року перемогли в Палаті представників республіканці, і їх голос фактично зазвучав більш сильно і придивляються вже до фактично ньюзмейкерів, для оцих мейкерів думок, так би мовити, республіканців окремих. Але друге, що треба знати, що ці лідери думок, вони маргінальні навіть в республіканській партії. І завдяки питанню України є двопалатна і двопартійна підтримка України.
оця група, так звана Make America Great Again, які підтримують фактично попереднього президента, вона не в мейнстрімі, вона фактично зараз в меншості знаходиться. І вони дуже суворо критикують демократів Джо Байдена, що він не справився навіть там з загрозами, які розвиваються там на кордоні Сполучених Штатів з півдня, мається на увазі з Мексики, не вирішив завдання, а вирішує десь завдання фактично за океаном, там десь в Європі, і треба припинити, значить, постачання зброї, грошей негайно і вирішувати питання американські. Це якраз в концепції оцієї, що проводив Трамп, що треба, значить, акумулювати всі ресурси всередині Америки, вирішувати свої питання, відмовитись від союзів, оцих Євроатлантичного союзу, від європейців. І тоді все буде добре, тому що Америка найпотужніша за потенціалом країна. Але це так не працює в сучасному світі. Якраз оці союзи, Євроатлантичний союз, він продемонстрував, що він налякав Китай. Чому Китай почав маневрувати? Тому що він побачив, що демократичний світ став єдиним через війну російсько-українську і став єдиним фактично гравцем за плечами України. І якщо виграє Україна, то ті самі інструменти, той самий Рамштайн, той самий з'їзд демократичних країн, коли Байден збирав, ви пам'ятаєте, Україну туди запросили, всі ці інструменти, вони будуть працювати і проти Китаю, якщо Китай кине виклик прямий Сполученим Штатам Америки. Оцього фактично не хотіли б допустити у Китаї. А демократичний світ, він уже організувався. Він з'єднався, організувався, він інституціалізувався, є інструменти, якими можна фактично протистояти вже і Китаю, не тільки Росії. З Росією питання вже стратегічно вирішено. На черзі фактично питання з Китаєм. І зараз ми побачимо це протистояння, як я казав раніше, що буде зростати оці тертя, тому що в січні навіть створено комітет в Палаті представників по стратегічній конкуренції з Китаєм у Палаті представників Сполучених Штатів, у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І цей комітет якраз буде координувати оці всі дії протистояння з Китаєм. Тобто переноситься виробництво з Китаю, обмежуватимуться технології, доступ Китаю до технологій. Ну, всі ці питання, що перераховувалися Сполученими Штатами по стримуванню Китаю. Тобто вже є інституціоналізація, тобто є комітет, який цим керуватиме. Ну, Сполучені Штати, в принципі, не приховують про те, що канали зв'язків з Китаєм, з Пекіном, вони утримують. І дуже прикро, що не відбувся, ну, це так і є насправді, не відбувся оцей візит голови Держдепу Блінкіна до Пекіна, який був перерваний на абсолютно якимись неймовірними речами, цими кулями, які там літали. Тобто це все якісь, в принципі, тимчасові явища. Пекін буде говорити з Вашингтоном? Я, чесно кажучи, сподівався на мудрість Пекіна, що він обере коопераційний сценарій, тому що йому потрібно, як ми сказали, потенціал. Для того, щоб перетворити, конвертувати свій потенціал економічний в політичну вагу на міжнародній арені, йому треба спокій на зовнішньому периметрі, а спокій забезпечує нормальні стосунки, тобто діалог з Сполученими Штатами Америки, тому що це найбільший торгівельний партнер Сполучені Штати і Європа. Але чомусь, я не знаю, чому Китай конфронтаційний сценарій почав обирати. Тобто, констатуючи факти, можна сказати, що не коопераційний, а конфронтаційний. І він при тому швидко розвивається. Я, чесно кажучи, сподівався на мудрість китайців, які планують там на 30-50 років вперед і хотіли б досягти своїх стратегічних цілей, що вони пройдуть цей період спокійно, знаєте, так нейтрально для того, щоб збільшити свій потенціал, підготуватися краще до цього протистояння. Безперечно, вони протистояли Сполученим Штатам, але вони, мені здається, фальстарт відбувся. І почалася оця конфронтація. Ця конфронтація не дасть їм реалізувати, стати першою потугою економічною номер один в світі, як вони планували, це точно. Пане Руслане, я вам дякую за дуже цікаву розмову. Я думаю, що ми обов'язково, це вже глядачам кажу, візьмемо цю тему більш в розширеному форматі, тому що про Китай дійсно можна говорити більше години. Так? Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, допомагав нам всім зараз розібратися от в цій новій конструкції міжнародної дипломатії і з місцем України в цій конструкції. Дякую вам. Дякую. Ви залишайтеся з нами. Друзі, якщо вам сподобалося
подобається ця розмова, обов'язково поставте лайк. Якщо не підписані, підпишіться на канал «Ми Україна», відзначте дзвіночок, будете отримувати ще й додатково анонси про наші ефіри. Я, Максим Сікора, продовжую з вами бути ще і наступної години. Зараз невеличка пауза і повертаємося з новою темою.